Другий у цій місцині кар'єр з видобування граніту ще не створений, а жителька села Марківці Ніна, яка живе на краю населеного пункту, показує, де його планують розташувати. Жінка каже, за менш ніж 200 метрів від її городу. 195 метрів вийшло в нас. Ну, він вже переніс лінію, високовольтну лінію, площу звільнив, там поставив трансформатор. В общем, вся йде підготовка до того, що от сніг зійде, буде відкриття кар'єру. За її словами, старий кар'єр, де видобувають граніт методом підриву породи, заважає їй спокійно жити. 800 метрів від нашої хати, вже один є кар'єр. То як там зриви відбуваються, тут прямо земля вся гуде. Аж після звук доходить, що взрив на такій глибині, а тут що вже має бути? Від вибухів на старому кар'єрі за 1,5 кілометри потерпають і жителі Головчинець. Мешканці будинку на вулиці Шевченка, 128, розповідають, бояться, що їхня двоповерхівка 74-го року одного разу розвалиться. Коли тут вибух від того кар'єру, то в мене так аж, знаєте, відчуття, як землетрус. Старі постріскнути, а наша хата може розвалитися. Що це буде? Нам тут яке життя? Вибухи, стекла навіть вилітають, лопаються стіни в хаті. Навіть монастир он стоне, що в них розколовся купол. Житель Головчини з цієї ж вулиці Шевченка Сергій Вознюк каже, новий кар'єр розташується значно ближче від старого і перед його створенням мали спитати думку громади. Каже, в 2019 році випадково дізналися, що роблять громадські слухання. Власники, вже майбутні власники, привезли охорону, чоловік 40, таких хлопці, ще автоматів не було в руках і все. І оце вони, не дивлячись на думку громади, вони все одно продовжують. Ніна із Марковець каже, люди згуртувалися і виступають проти кар'єру, звертаються в різні інстанції, та відповіді або нема, або вона громаду не влаштовує. Ну не знаю, чи поборем, чи ні. У нас пенсії, а в них мільйони. Із вимогою звернутися до вищих урядових інстанцій, аби не дозволили створити кар'єр, ініціативна група сіл прийшла на сесію селищної ради. Та їхнє звернення депутати не підтримали. За 8 отримали схвалено за день. Вони не то, що не проголосували, вони хочуть просто розглянути його деталь, хочуть послухати представника кар'єру. Все, це серйозне питання. Він мусить прийти. Та обіцяє запросити представника кар'єру на засідання постійної комісії. Каже, в Летичеві його знають. Я особисто як голова стою на тому, щоб розібратися в цьому питанні. Якщо воно дійсно вредне, тоді його не дозволити до роботи. Староста села Володимир Ліповус каже, у шкідливості старого кар'єру селяни переконалися. Роботи будуть проводитися зривними способами. То це для людей велика проблема. Це і вода, і екологія, і пиль, і радіація, і все буде. Житель Марковець Валерій Кулебаба каже. Дозвіл є. А оцінки, згідно закону України про оцінки впливу на довкілля, у кар'єра немає. Вони не мають права проводити ніякі роботи. Що цього дозволу немає, підтверджує доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Вона каже, вивчала це питання, оскільки ця територія Щедрівського орнітологічного заказника і належить до Смарагдової мережі. Річкою Південний Буг проходить найбільший річковий екологічний коридор всеукраїнського значення. Тому тут є безпекові питання. І найголовніше – це те, що на дозвіл на цю діяльність має підтверджуватися оцінкою впливу на довкілля. Такого дозволу немає. Валерій Кулебаба каже, ініціативна група, яка взялася представляти інтереси громади, боротиметься й далі за спокій селян і пернатих та чисте довкілля. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.